Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини і далі коротко про головні події дня. У Вишнівецькому палаці відкрили відреставровану дзеркальну залу. В Устечку з Баразького району туристів навчали, як безпечно сплавляти з річкою Дністер. Останки 72 воїнів, які загинули на Лесоні, перепоховали у Бережанах. Завершився міжнародний турнір «Кубок Лотоса» зі стрибків з трампліна та лижного двоборства. Сьогодні у Вишнівецькому палаці відкрили відреставровану дзеркальну залу, найбільшу у будівлі. У ній відтворили інтер'єр 18 століття. Ремонтні роботи тривали з 2015 року. На реставрацію виділили 4 мільйони гривень з держбюджету та 159 тисяч доларів від посольства США в Україні. На відкриття відреставрованої зали приїхали дружина президента Марина Порошенко та посол США в Україні Марі Йованович. Ми під'їжджаємо до Вишнівця і потрапляємо у невеликий затор – ремонт дороги. Ще до приїзду делегації із Мариною Порошенко та послом США Марі Йованович біля палацу усіх перевіряють охоронці. На вході місцеві у вишиванках та з короваєм чекають гостей. Тим часом екскурсовод Валентина Брега розповідає нам, у чому унікальність відреставрованої зали, у якій відтворили інтер'єр 18 століття. Ідея полягала в тому, що через дзеркала природа, яка знаходилася за вікном, віддзеркалювалася всередині в палаці, тобто створювався такий ефект присутності зовнішнього світу у палацових інтер'єрах. І він завжди мінявся. Взимку зал виглядав по одному, при сонячній погоді зал виглядав вже зовсім в іншому вигляді. Підлогу у дзеркальній залі робили із трьох видів дерева на спеціальне замовлення – стіни із ясеня і мудрини. Дзеркальний зал схожий на свій первинний вигляд на 90%. Підлогу, стіни та стелю намагалися відтворити із збережених фотографій. Дещо не збереглося. Організацією реставраційних робіт та написанням грантів для отримання коштів займалися працівники Національного заповідника «Замки Тернопілля». Найбільше змінилося, що ми не могли забрати центральні колони, оці дві, які є тут всередині, тому що їх не було. Якщо б ми їх забрали, то другий поверх, який є, він би просто завалився. Кожного століття міняються технології, кожного століття міняються відповідні застосування того чи іншого матеріалу. Але характер того залу залишається на процентів 90 такий, який він був. Дзеркальна зала складається із трьох частин. В одній з них діє виставка художника з Тернопільщини Івана Марчука. Разом із Мариною Порошенко на відкриття дзеркальної зали палацу приїхала посол США в Україні Марі Йованович. На реставрацію зали та південної стіни будівлі 159 тисяч доларів виділило посольство США. На зустрічі із пресою Марі Йованович сказала, рішення про надання грантових коштів у Вишнівецькому палаці прийняли у Вашингтоні. Проекти ми передаємо на розгляд нашим колегам у Вашингтоні. Останній розгляд і затвердження, вибір або не вибір, фінальне рішення приймається у Вашингтоні. Щодо звітності у коштах, я всіх деталей не знаю, але в нас є команда, це відділ культури, який розглядає дуже ретельно, тому що це йдуть гроші. У Вишневецькому палаці Марина Порошенко разом з головою Тернопільської облдержадміністрації Степаном Барною підписала меморандум про впровадження інклюзивної освіти в області. На запитання, чому вона вирішила долучитися до відкриття дзеркальної зали і чому палац обрала для підписання меморандуму, Марина Порошенко відповідає. Ми вирішили поєднати тут в цих історичних стінах. Я сподіваюся, теж два історичних проекти, тому що ми маємо дійсно підтримувати, відновлювати нашу культурну історичну спадщину, щоб передати її нашим наступним поколінням. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини.
Собака породи «Пітбуль» накинувся на 12-річного хлопчика, який прогулювався біля будинку на вулиці Героїв Крут у Тернополі. Повідомлення про це надійшло на лінію 102 близько 15-ї години, повідомила речниця патрульної поліції Оксана Смільська. 12-річного хлопця батьки відвезли до травмпункту. Лікарі оглянули дитину і надали медичну допомогу. Патрульні встановили власника собаки. На нього інспектори склали адмінпротокол, який передбачає штраф від 51 до 85 гривень. На Тернопільщині в селі Устечко професійні інструктори навчали, як надавати допомогу та безпечно поводитись на воді під час сплавів. Тренінг відбувся на березі річки Дністер. Його учасниками були студенти, пластуни, представники туристичних фірм та громадських організацій. Загалом 50 осіб. Учасники тренінгу – підприємці, мандрівники, представники громадських організацій, зокрема «Пласту», гості з Києва, Львова, Дніпра і з Тернопільщини. Такі тренінги дуже потрібні, тому що зараз присутні на них люди, які займаються власне сплавами по Дністру, і саме вони повинні знати, як себе поводити. Не сплавлялася ні разу, а в Тернополі була часто і в області. Сплав – це буде один із елементів такого самого відпочинку Тернопільщини. Інструктори з Державної служби надзвичайних ситуацій проконсультували, як надавати першу медичну допомогу людям, які знепритомніли. Ви повинні оцінити її стан свідомості, тобто притомність і дихання. Інструктор з активних видів відпочинку Володимир Горин займається пішими і водними мандрівками. У туристичній сфері більше 15 років. Сьогодні він розповів, які є форми і види сплавзасобів, і що потрібно врахувати під час сплаву на річці, зокрема на Дністрі. Як мінімум, перший момент – це з ким ви сплавляєтесь, важливо вибирати кваліфікованих, якби, підготованих людей. Якщо ви їдете самостійно в мандрівку, максимально якби, подбати про засоби безпеки. Це рятувальні жилети, якщо ми говоримо про воду, це орієнтуватися на місцевості, де ви, що ви і якби, з ким ви їдете, ну і мінімізувати алкоголь або звести його на нівець. Так званий 3 плюс 1 формат. Три пасажири. Учасниця із Заліщиків Леся Мандюк для сплаву обрала каяк. Думаю, тут потрібна якась певна мінімальна підготовка. Все-таки, я думаю, що воно небезпечно з переворотом. Ну і посадка оригінальніша, зовсім не так себе почуваєш, як на катамарані чи на рафті. Ну і весло теж двостороннє, порівняно з рафтом, я з таким вправлятися не вмію, тільки з одностороннім, звичним. Я прослухав теоретичні відомості про те, як ходити на сапі. Я хочу попробувати на ньому перший раз в моєму житті походити. Надіюся, в мене це вийде. Очікую позитивних емоцій і трошки покупатися в Дністрі. Під час спроби плавання на сапі Дмитро Дем'яненко не зміг подолати течії Дністра, і його віднесло на інший бік річки. Рятувальники допомогли йому повернутися до берега. Тому катайтеся отут. Практична частина тренінгу завершилась сплавом учасників до села Іване Золоте. Світлана Шумна, Анастасія Чучко, Юрій Багрій. Новини. До 21 червня оприлюднять результати зовнішнього незалежного оцінювання з історії України, географії, фізики та хімії. Про це повідомив відповідальний за ЗНО в Тернопільській області Юрій Шейнюк. Зазначу, 15 червня оприлюднили результати зовнішнього незалежного оцінювання 2018 з математики, української мови і літератури, іноземних мов та біології. Абітурієнти можуть переглянути їх на сторінці свого електронного кабінету. 2 липня розпочнеться додаткова сесія ЗНО. У цей день відбудеться тестування з української мови і літератури, 3 липня – з математики, 4-го – з англійської та іспанської мов, 5 липня – з біології та німецької мови, 6-го – з історії України, 9-го – з географії та французької мови, 10 липня – з фізики, 11-го – з хімії. У Бережанах перепоховали останки 72 вояків Першої світової війни, які знайшли торік на горі Лисоня у робочому кар'єрі. Їх поховали у спільній могилі на місцевому меморіальному кладовищі. Подробиці у сюжеті. Останки воїнів перепоховали згідно з християнськими традиціями. Церемонію розпочали о 12-й годині. Під супровід військового оркестру домовини принесли до спільної могили, біля якої святі отці відправили панахиду. Саму територію кладовища, на якій відбувалося перепоховання, перед цим впорядкували. Роботи тривали протягом 2 тижнів.
Ми знаходимося на меморіальному кладовищі жертв Першої світової війни. Саме цю хвилину відбувається церемонія перепоховання останків вояків, які знайшли торік на горі Лисоня. Бачимо, що тут зібралося дуже багато людей, близько 50 військових, офіційні представники української, німецької та австрійської сторін. Святослав Шеремета, який брав участь у розкопках в 2017 році, розповів, тоді вдалося з'ясувати, що у санітарному похованні були останки вояків різних воюючих сторін – військові Австро-Угорської монархії, німецької Кайзерівської та російської імперської армій. Серед захоронених, ймовірно, було чимало українців. Солдати були поховані в хаотичному порядку, вони були фактично згорнуті і скинуті, вони не були в анатомії, багато з них були не в багато було в анатомічному порядку, але вони не лежали як на кладовищі, відповідно, голова, ноги, схід-захід, і вони не лежали в могилах. Це були масове поховання і розміщення останків було хаотичне. Але знову ж той супробіновий матеріал, який ми віднайшли, це відповідні атрибути залишки військової форми, мається на увазі ті, які не розклалися в землі, це металічні, які були там гудзики, пряжки, якісь кокарди, ті, що належали солдатам різних армій, ми чітко можемо говорити про це, що вони належали всім трьом арміям, які воювали, які проводили бої тут на горі Лисоня. У церемонії перепоховання взяли участь офіційні представники не тільки з України, а й з Німеччини та Австрії. Мені дуже цікаво і відповідально бути на цій події. Це важливо не тільки особисто для мене, а й для моєї держави. Адже тут нині ховають останки і німецьких військових. Люди повинні пам'ятати події воєн, щоб їх більше не було. Австрійський Чорний Хрест протягом 100 років займається упорядкуванням і доглядом за воєнними похованнями. Близько 30 років ми працюємо, зокрема, на Західній Україні, бо тут була лінія фронту у роки Першої світової. Ми нині тут, щоб шанувати військових різних армій, незалежно від того, на якому боці вони воювали. Помолитися біля місця спочинку вояків Першої світової війни, покласти квіти на їх могилу у цей день прийшло близько 300 місцевих жителів. Я і мої вихованці, мої юнаки, які пластують також в Бережанах, прийняли до уваги цю звістку і ми вирішили долучитися в силу того, що Пласт є громадською організацією, яка виховує молодих провідників. На жаль, ми не можемо нічим більше долучитись до їхнього подвигу і ніяк більше їм віддячити, але я думаю, що конкретно зараз, стоячи на цьому місці, можливо, десь там наші старання будуть побачені чи почуті. Ця подія дуже така поважна, і ми повинні шанувати не тільки українських січових стрільців, а людей з різних воюючих армій. Тут і німецькі, і австрійські війська були, тут і російські війська, багато з яких були українцями. І це треба поважати. Присутні вшанували пам'ять про загиблих військових хвилиною мовчання, а почесна варта справила дворазові військові залпи. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. 23 червня у Тернополі відбудеться загальноміське свято «Випускник-2018». Парад випускників загальноосвітніх навчальних закладів обласного центру пройде від Надставної церкви до стадіону. Він розпочнеться о 15:30. У зв'язку з цим з 15 до 17 години рух транспорту вулицею Руською та проспектом Степана Бандери буде обмежено. Після цього о 17 годині на центральному стадіоні проведуть урочисту частину. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Віталіна Герасимчук з Кременця виборола сьоме місце на міжнародному турнірі «Кубок Лотоса» зі стрибків з трампліна та лижного двоборства. Вона змагалася у складі жіночої юнацької збірної України. Турнір відбувся у місті Щирк у Польщі. Дівчина тренується у Кременецькій ДЮСШ зимових видів спорту під керівництвом Василя Нікіфорука. Це всі новини на сьогодні. Побачимось завтра.